Міністр молоді та спорту Ігор Жданов відкрив всеукраїнське змагання з вільної боротьби. До того ж розповів, приїхав на Хмельниччину, аби побачити, як в нашій області розвивається спорт. Треба знайомитися з ситуацією на місцях, треба дивитися, який реальний спорт в країні, масовий спорт, як діти тренуються. Тому що легко сидіти в Києві, роздавати керівні вказівки. Треба знати, що на місцях твориться. Я от і посидів, повболював, прекрасний вид спорту. Тим більше Ірина Мерлені тут займалася. Це її перше місце, де вона звідси стала олімпійською чемпіонкою. Я всім побажав сьогодні на змагання, щоб вони стали олімпійськими чемпіонами в майбутньому. Наскільки важливо для спортсмена підкорити найвищу спортивну вершину, Ірина Мерлені знає не щоток. Каже, участь у змаганнях такого рівня наблизить борців до нових перемог. Ці змагання з вільної боротьби дуже важливі для розвитку вільної боротьби в нашій області, для розвитку вільної боротьби в Україні. Це ще додатковий старт для спортсменів – перевірити свої сили, перевірити свою майстерність, закалити волю до перемоги, свій дух. І це ще один привід вести здоровий спосіб життя. Про героя, на честь якого організований всеукраїнський турнір, побратими згадують з вдячністю. Пригадуючи у учбовому підрозділі Олега Онищука як командира, вимогливий був, справедливий. Ну і, мабуть, завдяки тому, що як нас готували, як та була підготовка, можливо, це і допомогло вижити в тих бойових обстановці, бойовій ситуації. Участь у турнірі беруть спортсмени з різних областей. За перші змагаються юніори та жінки. У цих змаганнях беруть участь майже всі спортсмени з України, бо це одні змагання серед юніорів до чемпіонату України. Вікова група юніори до 20 років і жінки. Співзасновники змагань упевнені, у борців попереду гарне майбутнє і на міжнародній спортивній арені. Це саме зараз. Саме цвіт нашої вільної боротьби – 17-21 рік юніори, які в майбутньому будуть захищати честь України на міжнародних змаганнях. Суперники нові, боротися цікаво, бажання є. Суперник не сильний, ще батьківки, та легко виграв 10-0 на накат. Перша схватка була складна, так як спортсменка теж майстер спорту. Я оказалась сильнее. Еще предстоит три схватки, чтобы стать победительницей этого турнира. В прошлом году я уже была победительницей этого турнира. Хочется подтвердить себя в этом году. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску.